Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Як довго в Україні будуть діяти такі жорсткі графіки відключення світла? Ну, ви знаєте, я зробив певний аналіз ситуації, хоча, ви знаєте, у мене немає доступу до конфіденційних даних, оскільки я не є державним службовцем, а працюю в недержавному центрі. Але, Давід, давайте з вами разом подумаємо. Ось у нас в енергобалансі атомна генерація разом з відновленими джерелами енергії складає 75%. Причому атомна генерація 60%, а відновлені джерела тільки 15%. Теплова генерація майже вся зруйнована, її нема сенсу бити, по ній, ну, в принципі, вона не може спричинити такі наслідки. І гідроелектростанції у нас зараз на мінімумі працюють, оскільки зараз мало води влітку. Тому такі масштабні відключення і непрогнозовані упродовж цієї доби по всій території України могли спричинити тільки один фактор. Це фактор, коли росіяни саме били по системі передачі, видачі потужності з атомних електростанцій. Тобто, скоріш за все, це по високовольтних лініях електропередач. Для того, щоб заблокувати вихід потужності САЕС. Тобто, практично це є ядерним тероризмом, розумієте? І чому ще цю версію, я так думаю, що вона правильна? Тому що 22 серпня Росія почала готуватись інформаційно до цього. Вона показала нібито збиті українські дрони над Курською АЕС. Насправді це були дрони, де вони взяли над іншими об'єктами військовими, які були збиті, українські дрони, і привезли туди на Курську атомну станцію. Україна ніяку Курську атомну станцію не обстрілювала. І на другий день після обстрілів вони привезли Гроссі, тобто вони його попередньо запросили, щоб він приїхав саме в той день після обстрілів по українській інфраструктурі. Для того, щоб перекрити цим інформаційним приводом, що нібито українські ЗСУ обстріляли Курську атомну станцію, і звинуватити їх, щоб перекрити це інформаційно, власний обстріл української інфраструктури з видачі потужності на атомних станціях, а також удар по Київській гідроелектростанції. Вони розраховували, що наступить повний колапс в Україні енергетичний, буде потоп, затоплення Києва, і для того, щоб перебити інформаційно цю подію, вони спеціально визвали Гроссі і для демонстрації нібито дронів, збитих на Курській атомній станції. Про візит Гроссі вже пишуть російські ЗМІ багато, про що, зокрема, і про наслідки, нібито там вони побачили, що були дрони. І є там про те, як працює станція. Ну, висновки були те, що близька до нормального, функціонує в близькості до нормального режиму. Наскільки ця інформація росіянам може бути аж такою, що може перебити цей інформаційний фон? Чи сам факт того, що він просто приїхав, більше має значення, ніж те, що він сказав? Ну, по-перше, вони уламки демонстрували 22 серпня, нібито українських дронів. Була велика інформаційна кампанія, що українці атакували Курську АЕС, чи хотіли її захопити навіть там, значить, військовим чином. То вони його туди запросили, ну, мабуть, Гроссі не піддався на цю провокацію, у нього хватило розуму, але намір такий очевидний, тому що я не думаю, що ніякої загрози Курській атомній станції не було, і немає, і не буде, оскільки українські збройні сили не збиралися, не збираються атакувати цю станцію. Чому він приїхав відразу на другий день після атаки на українську інфраструктуру? Для того, щоб Росія хотіла його запевнити, що ось українці такі погані, і перебити це. І привід же є, він приїхав. Значить, але вони зрозуміли, що все ж таки атака не вдалася, так як вони хотіли повністю погасити Україну, не вдалася, частково лише, тому вони якось стримались, але розраховували все ж таки, що буде повністю українська енергоінфраструктура знищена, і буде повний блекаут в Україні. Цього не сталося, тому вони дещо погостили, розумієте? Тобто, але саме головне, що я за рахунок свого аналізу встановив версію десь на 90% таку, що чому ми маємо такі жорсткі графіки відключення, саме через те, що були удари по системі видачі потужності атомної станції, тобто по високовольтних лініях електропередач. І я думаю, в принципі, якщо ця версія правильна, то Україна зможе достатньо швидко відновити нормальне енергозабезпечення країни. І я думаю, що це може відбутися вже на наступному тижні, а на вихідних днях вже буде зменшення тривалості графіків відключення відчутно. Тому що все ж таки це не так небезпечно, нібито не так небезпечно, це дуже небезпечно, безумовно, це по суті атомний шантаж відбувся, але все ж таки їм не вдалося повністю зруйнувати нашу енергосистему і в принципі підстанції чи системи інфраструктуру системи передач набагато легше відновити і швидше відновити, ніж якщо б вони завдали удари по генерації, як це вони розробили в березні місяці цього року, березні-квітні, що вони 9 гігават у нас потужності генерації зруйнували, і ми до цього часу навіть там не можемо відновити 15-20%. Добру динаміку ремонтувати показали наші енергетики, тому що були новини, що до цього масованого обстрілу певні блоки вони в роботу ввели значно швидше, ніж прогнозували. Тому і генерація сталася безперебійна, швидше, ніж того могли прогнозувати. Я б не сказав, що це було дуже швидко. По-перше, швидше, ніж ставили терміни. Швидше, ніж ставили терміни. Це так, але на це пішло місяці, місяці, по-перше. І по-друге, відновили ж не 100%, не 9 гігават відновили, а відновили десь на сьогодні 10-15%, а до початку осінньо-зимового періоду, за повідомленням міністра енергетики, відновлять 3 гігавата, тобто 30%. А 70% не відновлять, тому що там уже настільки сильні руйнації, що їх неможливо відновити. На відміну від системи передач, по якій задані були удари. Тому будемо сподіватися, що вже невдовзі ситуація буде стабілізована. Ви частково згадали опалювальний період, зимовий сезон. Як гадаєте, якою може бути ситуація, якщо знову не буде таких масованих обстрілів? Якщо не буде, то я думаю, що в принципі в цілому ці прогнози, які давалися раніше, вони і будуть діяти і надалі. Тобто, що це означає? Що десь з вересня, мабуть, з 5 чи з 7 вересня будуть, якщо і буде, а може і не буде такого, припиняться, чи будуть по мінімум діяти графіки погодинних відключень, і можливо взагалі до листопада чи до середини листопада не буде якихось серйозних графіків відключень. От такий прогноз, він зберігається, а на зиму безумовно, що ці графіки будуть впроваджені, оскільки не вдасться нам відновити 100% генеруючої потужності, яка була зруйнована. То будуть графіки, але якої вони будуть інтенсивності, це важке питання. Можливо, вони будуть такої інтенсивності, ймовірно, всього, як плюс-мінус були в липні, чи, наприклад, взимку 22-23 року. Справа в тому, що в липні було по 6 годин електрики на добу, і тоді ми думали, Що ж буде взимку, адже додасться опалення, і так може і система розмерзнутись, якщо не буде достатньої кількості годин і достатньої потужності для обігріву? Ні, це неправильна теза, тому що у нас влітку, навіть і влітку, у нас майже на 100% критична інфраструктура, вона була забезпечена електричною енергією, на території, більшій території контрольованої України, тобто не було ж, ви ж не пам'ятаєте, що були перебої якісь великі з водою, чи з водоканалом, такого не було, правильно? Ви знаєте, немає світла, в нових будинках немає світла, немає води на верхніх поверхах. Це так, це правильно, але це окремі випадки, вони дійсно мали місце, це дуже погано, але тут уже важко щось зробити з цією проблемою. Почула вас, краще готуватися заздалегідь до найгіршого, аби потім радіти, що ситуація сталася на краще, склалась. Я вам дякую, що пояснили ситуацію, пояснили, до чого готуватись. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм центру «Разумкова», був гостем ефіру «Апостроф TV». Дякую вам, на все добре. Дякую.